Дисклеймер. По-перше, я хочу сказати, що я не закликаю нікого бути учасником жодної організації політичного, соціального, філософського, релігійного або будь-якого іншого конкретного спрямування. Я не закликаю нікого до конкретних дій для отримання конкретного результату. Все, що я кажу в цьому відео, є моя суб'єктивна думка. І я ділюся своїм особистим досвідом. У вас це може бути зовсім по-іншому. Я не закликаю нікого ні до чого. Добре, це був дисклеймер. Тема, про яку я хочу сьогодні поговорити, вона мені складно її пояснити, так як це роблять в університетах. Тому я перейду відразу до прикладів. Я буду наводити приклади, і мені так простіше донести свою думку. Давай перейдемо до нашого прикладу. Уявимо нашого героя. Це сонячний день, ранок, він дивиться через вікно, п'є каву, дивиться через вікно, сонце світить, немає жодної хмаринки, вихідний день, і він думає: о, класно, я сьогодні проведу день на вулиці, і там запланую собі багато речей, які я хочу зробити протягом дня. Він йде на вулицю, починає робити одну з тих речей, які він запланував. Задоволений, все окей, кави випив, бадьорий, повний енергії, сил, виспаний, має плани, які хоче сьогодні реалізувати, все добре. Тут йде перехожий і каже: привіт, о, я бачу, в тебе така активна діяльність за твоєю огорожею, але слухай, я бачу, що ти хочеш сьогодні багато речей зробити, але ж ти не встигнеш, бо буде гроза після обіду. І наш герой такий дивиться на нього і каже: ну, яка гроза? Подивися, то ж немає жодної хмаринки на небі. Сонце світить, небо блакитне, вітру немає, нічого. Звідки такі в тебе думки? Перехожий каже: ну, я чую запах грози в повітрі. Наш герой такий: ну, знаєш, я не чую запаху грози в повітрі. Я чую запах квітів, які розквітають навколо, запах зеленої трави. Запах грози я не чую. Наш перехожий каже: бажаю тобі успіхів і гарного тобі дня. Наш герой продовжує робити речі, задоволений, думає: ну, як це можна почути запах грози в повітрі? Думає: ну добре, я розумію, якщо гроза вже відбулася, тоді, наприклад, парує асфальт, і можна відчути цей запах дощу в літній день. Жаркий, так, але зараз, цікава людина. І він робить далі свої речі, які він запланував. І тут іде другий перехожий. І каже: о, привіт, бачу, що в тебе таке активне життя. Бачу, ти робиш так багато речей сьогодні. І там і те, і те, і те. Але, слухай, але ти не встигнеш їх зробити, бо буде після обіду гроза.
Ну, наш герой такий думає, гроза, каже, ну, але дивися. Ну, яка гроза? Подивись на небо. Сонце світить, небо блакитне, жодної хмаринки немає, вітру немає. Ну, яка гроза? Наш другий перехожий каже, дивись, ось, бачиш хмаринку? Є одна хмаринка. І наш герой дивиться на небо. Справді одна хмаринка. Я її не помітив. Але ну, це ж тільки одна хмаринка, така біла, пухнаста. Може, і то добре, буде тінь, бо щось мені вже спекотно. Наш перехожий каже, окей, я тобі бажаю успіхів і гарного дня. І те. Наш герой такий далі займається своїми речами, радіє насправді хмаринці, думає, буде тінь, трішечки прохолоди. І поглядає на небо. Хмаринок стає більше. І вони білі, пухнасті. І він думає, о, це добре, бо вже справді буде полудень і буде 12 година, і вже буде трішки спекотно, добре, що ці хмаринки приходять. Він далі робить свою роботу. Робота кипить, там речі, все активно виконує ті завдання, які він собі запланував. Хмаринки збираються, покривають небо. Вже він такий, щось вже немає сонця, вже небо вкрите лише цими хмаринками. Думаю, ну окей, але грози немає, вітру немає. Просто затягнуте небо хмаринками добре. Працює собі далі і займається своїми речами. А тут піднімається вітер. Наш герой такий, вітер, це добре, вітер трішки мене освіжить. Це дуже добре. Далі займається своїми речами. Дивиться на небо. Хмаринки змінили колір. Хмаринки вже не білі, хмаринки вже такі темно-сині. Він такий, щось стало трішки темніше. Ну, але вітер, хмари, нічого, я ж стільки розпочав справ, мені треба їх завершити. Я буду далі ними займатися. І цих справ розпочато багато, на вулиці він переходить від однієї до іншої, хоче все встигнути. Тут вітер стає сильнішим і стало взагалі темно. І він такий дивиться на небо. Вітер такий вже бачить, що деякі речі починають літати. Вітер їх піднімає, вітер сильний. Він такий, ну от вітер такий сильний, щось мені це вже не зовсім подобається. Але, ну, я розпочав стільки справ, я мушу їх завершити. І він далі робить ці справи. Робить, і вітер стає ще сильніший, бачить, що починає блискати. І починає гриміти. Він такий, може справді буде гроза сьогодні, але я бачу, що вона десь там, вона не тут. І далі робить свої речі. І тут відчуває на своїх руках перші краплі дощу. І такий, ну, ясно, все зрозуміло, добре. Починається дощ, може справді буде гроза. І він такий сумний, бо він стільки розпочав справ, і вони вже на половині зроблені, половина ще попереду, але йде дощ. І він бачить, що він не встигає це все позбирати, ці речі він мусить лишити, тому що ці краплі стають інтенсивніші, їх більше. І він йде в будівлю назад додому, такий сумний, бо мусить це все залишити. Приходить додому, дивиться через вікно,
на ці речі, які він розпочав, які мокнуть під дощем. Тут починається справжня гроза, починається такий проливний дощ, гримить, блискає, вітер сильний, ці всі речі літають, намокли. І він такий дивиться на це все, взагалі такий сумний. І думає, ну, але були ці два перехожих, вони мені казали, що буде гроза. Ну, але звідки вони знали, що буде гроза? Цей сказав, що він відчуває грозу в повітрі, а другий сказав, що хмаринка, і того буде гроза. Думаю, мабуть, вони просто подивились прогноз погоди на сьогодні. Треба було і мені зранку встати, подивитись прогноз погоди, і тоді б я цього всього взагалі не починав. А так наступного разу і зроблю. Це був такий приклад. А тепер давай подумаємо. Насправді в нас є довкола нас те, що нас оточує, це матерія. Так? Умовно візьмемо це, все назвемо його словом матерія. І те, що є навколо, так? Ця матерія, вона, в ній відбуваються постійно зв'язки. І якщо ми візьмемо наш приклад візьмемо, то ми можемо сказати, що якби наш герой, він подивився прогноз погоди вчасно, то тоді він знав би, що буде дощ, він цього не починав. Чи коли він подивився б на хмаринку першу, тоді він знав, що буде дощ, і він не починав. Чи коли він зустрів першого перехожого, і той йому сказав, що буде дощ, і він би не починав цього. Тобто питання таке. Ми щось знаємо коли? Про матерію, яка навколо нас. Це ми знаємо з того, що ми її бачимо, сприймаємо? Чи чому? Тут я маю задати таке питання в лоб. Це або ні, все-таки теж так задам вам таке запитання, щоб можна було подумати, порефлексувати. Ці всі відкриття, які робить людина про навколишній світ, це ми відкриваємо світ? Чи як? Чи у мене є інше питання? Це людина відкриває світ? Чи матерія відкриває себе людині? І тут що я хочу сказати? Що людина має лише якусь частинку знання, таку маленьку частинку про навколишній світ. І звідки вона знає? Це того, що вона спостерігає за навколишнім світом? Чи тому, що ця матерія доносить себе так, щоб людина її зрозуміла і побачила ці зв'язки через ті 5 відчуттів, які людині дано? Тобто ми знаємо, що буде гроза, тому що ми побачили хмаринку?
Чи тому, що хмаринка з'явилася на небі, і ми знаємо через це, що буде гроза? Але тоді хмаринка не з'явилася на небі. Ще відмотаємо назад. Коли хмаринки не було, було тільки чисте небо. Цей перший перехожий, він почув це в повітрі запахом, так? Нюхом своїм. Тобто ми беремо цю інформацію через що? Тому що ми це можемо. Чи тому, що матерія вибирає таку форму, щоб донести нам щось конкретне, так? Щоб ми цю форму змогли опрацювати, декодувати і зрозуміти, що це взагалі є. Чому? Чому я так кажу? Тому що, наприклад, може бути взагалі сонячний день і жодної хмаринки, але гроза буде. Ми не вибираємо, ми не маємо впливу на те, чи буде гроза, чи ні. Так, вона буде. Незалежно від того, чи є хмаринка на небі, чи небо блакитне. Якщо вона має бути після обіду і небо блакитне ще, то це не значить, що немає хмаринок і грози не буде. Є знання, це, наприклад, людина має 5 відчуттів, через які вона пізнає світ. І, власне, є знання, які вона може через ці 5 відчуттів збагнути. Там, чи методом спостереження, чи через смакові рецептори, чи через тактильні відчуття, чи через слух, чи через зір. Так? Тобто вони є в людини, і людина через ці відчуття пізнає світ. І може пізнати інформацію. Разом з тим, якщо в нас є ці відчуття, чому ми не знаємо все про те, що відбувається навколо? Чому? Чому є якісь знання, які ми можемо збагнути через ці відчуття, а є ж і інше знання, і яке теоретично ми теж можемо збагнути, але ми його не збагнули. Тобто матерія не доносить себе в такій формі до нас, щоб ми могли через наші відчуття зрозуміти те знання, яке вона в собі несе. Тобто є знання, яке відкрите людині. Там, наприклад, ми бачимо, що якщо зерно дати в землю, то воно весною, коли сприятлива погода, воно проросте, з нього виросте рослина, і там можна буде зібрати врожай. Це можна там спостерігати за цим, людина до цього прийшла, там, дивлячись на це. А є знання, тобто сам факт того, що ти це розумієш, він тобі поданий як людині в такій формі, що ти можеш це збагнути, ти можеш це обробити, ти можеш зробити з цього висновок. Є інше знання, яке може тобі бути подане, але ти його не зрозумієш. Тобто воно існує, бо воно вже є в матерії. Але ти його не побачиш, ти його не збагнеш. Воно є в матерії в такій формі,
що ти не зможеш його побачити, ти не зможеш його зрозуміти. І звідси виникає моє питання. Чи це ми відкриваємо матерію, чи це матерія відкривається нам, чи вона відкриває те знання, яке людина може збагнути. А є знання, яке людині апріорі недоступне, тому що якщо вона його збагне, то вона може змінити ці зв'язки так, як це матерія, скажімо так, як це не є в матерії. Тобто ці всі відкриття, які ми маємо на сьогодні, їх роблять конкретні люди, так, там. Ми це знаємо. Але чи ми отримуємо це знання через конкретних людей? Тобто ми маємо це знання через них, чи це ми маємо це знання через те, що матерія проявляє себе, виявляє себе в такій формі, щоб бути виявленою. Тобто, ще раз, ми не вибираємо, ніхто з нас не вибирає, чи буде гроза, чи ні. Ми можемо це константувати, збагнути, константувати. Ні, це інше слово, по-іншому. Константувати. Ні, щось не збігається. Констатація. Константувати. Може, є таке слово. Окей. Тобто, ми не вибираємо, чи буде гроза, але ми можемо, коли це можливо, ми можемо побачити, що ця гроза буде. Тобто, якщо ми візьмемо цей приклад, там 3 людини, наш герой і 2 перехожих, то 2 з них бачать цю грозу, а наш герой бачить вже в кінці, коли вже падає дощ. Це знання, яке виявляє нам матерія через, наприклад, запах, як в першому випадку, що перехожий чує цей запах грози, другий перехожий бачить це знання, що буде гроза через цю хмаринку, а наш герой бачить вже, коли вже падає дощ, коли вже ця гроза тут, він вже тоді її бачить. Тобто матерія виявляє те знання про грозу, вона це виявляє. Є зв'язки, які і є в матерії, але вона не виявляє їх людині. Тобто вона не приноситься в такій формі, щоб людина могла це зрозуміти. Тому що це знання, воно не лежить, воно не повинне дійти до людини. Тобто людина не може там нічого змінювати. Так, як вона бачить світ, бо людина має дуже, знову ж таки, обмежене знання, але і живе дуже короткий період часу, і вона не може переставляти ці зв'язки в матерії. Є речі, які вона може змінювати, тому відкривається їй якась частина знання. А є знання, яке ніколи їй не відкриється. Далі ми йдемо. Я говорила, що в людини є 5 відчуттів, через які вона пізнає світ. Якщо ми візьмемо інший приклад, ми йдемо в магазин або замовляє хто як
купити молока. Ми взяли молоко, прийшли додому, відкрили це молоко і чуємо, що воно не придатне до споживання. Термін придатності, дивимося на термін придатності, він вже прийшов. І ти такий, ну добре, сьогодні буду пити каву без молока. Добре. Треба було подивитись на дату ще там в супермаркеті, і тоді б цього не сталося. Оце такий масштаб. Є інший масштаб. Коли ти є інший масштаб, коли ти пропускаєш хмаринку або пропускаєш цей запах грози, і ти розумієш, що гроза є, коли починається злива. І тоді наслідки для тебе будуть зовсім інші. Це не буде кава без молока, це буде зовсім щось інше. Як для нашого героя це, наприклад, було те, що він собі багато запланував, і багато речей намокло, і багато речей зостало незавершених, стало незавершених, і він мусив повернутися додому і дивитися, як ці всі речі лежать і мокнуть незавершені. Тобто він інвестував в це свою енергію, час, силу, але з цього не було ніякого результату. І, як я вже казала, людина може сприймати світ. Тобто кожен з нас, хочемо ми того чи ні, але ми взаємодіємо з матерією, а матерія з нами, навіть через саме дихання. Те, що людина дихає, ти вже вдихаєш матерію. Вона проходить через тебе, через твоє тіло. І, тобто, цей взаємозв'язок, він ніколи не перестає. А матерія обмінюється з нами якимось, це можна назвати знанням, інформацією. Отже, на чому ми зупинилися? На відчуттях, 5 відчуттях людини, за допомогою яких вона пізнає світ, так? Окей. Є так часто, ми там читаємо, такий-то вчений зробив там таке відкриття в такому-то році, такий-то в такому-то році. І питання, чому так? Чому саме в такому році якесь там відкриття? Чому немає цих відкриттів таких, ну вони є якісь там мікро, але немає таких дійсно масштабних глобальних щодня, які справді робили такий переворот в суспільному, економічному житті. Окей. Що є цікаво, що ми думаємо, що там ці відкриття, які роблять, і ці вчені, вони роблять тому, що там, вони роблять це на базі того знання, що людство накопичило протягом попередніх там тисячоліть, або тому, що технології ось такі ось. І з одного боку це так, звісно. А з другого боку, як можна подивитись на це? З другого боку,
як я вже казала, якщо ми візьмемо, що не людина відкриває матерію, а матерія відкривається людині, тобто тоді виходить, що ті знання, які ми маємо чому? Таке цікаве питання. Так? Чому ми маємо їх в такій послідовності, в такій кількості? І тут цікава така річ, що насправді на це знання людина, вона не має впливу, бо воно існувало до людини. Тобто матерія, вона існує до людини. І як такого впливу людина на цю матерію не має. Вона має вплив тільки тоді, коли матерія це допускає. І це цікаво, що це знання, яке ми отримуємо, воно може прийти в будь-який час, в будь-якій формі, в будь-якій кількості. І це насправді є таке, я не могла цього слова підібрати. Що це є? Що це є? І це є абсолютно. Це є таке, насправді, для людства, для людини, це означає таке полегшення. Тобто ніхто не має впливу на це знання, ніхто не може це знання підробити, або якось сказати, от я хочу його в такій формі, в такій кількості, в такий час. Ніхто не може. І це є абсолют. Який відкривається людині тоді, коли він хоче, в тій кількості, в якій він хоче, ця матерія. І те, що я кажу, я чому зробила дисклеймер? Тому що я ж нічого нового не кажу насправді. Це те, що я кажу, це можна, це обговорювали і в філософських течіях в різні століття, різні філософи, і в релігійних течіях. І так само науковці. На це можна подивитися з точки зору метафізики. Тобто, по суті своїй, що я кажу? Я кажу своїм голосом ще раз, що вода мокра, трава зелена, небо блакитне, а сонце світить. І от, людина, якщо взяти людину, вона кінечна. І те знання, яке вона отримує протягом цього періоду, поки вона є фізично на землі, його можна ж перевести в цифри. Звісно, це наразі не є технічно можливо, але ту всю інформацію, яку вона отримує взагалі протягом життя, її можна перевести в цифри і виміряти це. І якщо ми візьмемо, що в людини є 5 відчуттів, так? І ця інформація про світ довкола нас, вона приходить до людини, як я вже казала, ти є постійно у взаємозв'язку з цією матерією. І ти майже практично твій вплив майже нульовий. Ти можеш по якому з цих відчуттів ти отримаєш це розуміння світу? Чи воно залежить від тебе?
Наприклад, якщо, ну, веду приклад, бо на прикладах людина найбільш розуміє. Якщо ми печемо пиріг, поставили його, наприклад, там в духовку, він має пектися 50 хвилин. І ти чуєш, поставив там воно запікає, коли цей пиріг приготується. Ти собі його поставив, пішов займатися своїми речами, і ти чуєш такий запах по квартирі. Вже пахне випічкою. Ну, мабуть, вже ти собі так умовно знаєш, що половина цього часу вже вона, мабуть, минула, що він печеться. Це точно, а може вже більша половина. Хто там майстер кулінарії, може він вже знає там до хвилин, по запаху може визначити, але більшість каже, ну так, тобто там вже десь вже допікається, вже скоро спечеться наш пиріг. Тобто ця інформація приходить до людини в цьому випадку. Ти можеш піти подивитись на таймер, чи пиріг, скільки він печеться, або ти можеш через нюх, наприклад, визначити, як там. І це так само стосується будь-чого. Бо я ж не говорю це тільки для теорії, щоб повторити теорію, яка є в всіх підручниках. Тобто ж кожен може відкрити, прочитати. Це все ж загальнодоступно. Але ж є практична сторона цього. І це розуміння світу, воно приходить до нас щодня через різні через різні канали сприйняття людиною світу. Або там, наприклад, ти їдеш машиною і щось там, чуєш якийсь звук, щось там в моторі, чи десь там під капотом, і ти знаєш, ага, щось там треба вже піти до механіка перевірити, бо по цьому звуку я чую, що якісь там, певне, вже якісь проблеми. І часто є так, що людина робить фокус, власне, людина робить фокус на якомусь там конкретному з відчуттів. Тут я мушу зауважити, що протягом життя людина може втратити якусь частину з цих каналів сприйняття світу, але завжди лишається щось інше, лишаються інші канали сприйняття світу людиною. Але часто, наприклад, є так, що ти фокусуєшся або просто оперуєш, звик оперувати в житті там одним каналом. А те, що приходить по інших, то ти якось так воно не є в тебе в пріоритеті, в фокусі, ти взагалі не береш його до уваги. І тут я повертаюсь до чого? Я повертаюся до нашої пачки молока. Це окей, якщо ти купив пачку молока, на який термін придатності вже вийшов. Ти залишишся без кави з молоком, будеш пити тільки каву без молока. Це один масштаб. А є ж інший масштаб, може він бути зовсім іншим. І це дуже рідко так, що для тебе в кінці це несподіванка, це дуже рідко. Тобто немає так, що ось воно є і ось воно тут. Це так, як для нашого, якщо ми повернемося до нашого прикладу з грозою, тобто наш герой, він зрозумів, що гроза, коли вже падає дощ, коли вже злива. Але до того була хмаринка, був вітер, було скупчення хмар. Хмари були ясні, хмари були темні.
Але от якісь такі висновки він робить вже, коли на нього падає дощ. І дуже часто, дуже рідко є так, що взагалі щось стається ось так ось, і ти не знаєш чому. Дуже рідко, але на це є і зовсім інша причина. Але в більшості випадків будуть якісь хмаринки, буде якийсь вітер, будуть якісь подорожні. І, власне, ті канали, якими наділила тебе природа, слух, нюх, зір, тактильні відчуття, смак. Тобто вони твої, вони належать тобі. Що ти з ними зробиш? Як ти ними послуговуєшся, це твоя справа, як ти звик. Тобто так. Ось так ось. І знову ж таки, на це можна подивитися з точки зору метафізики, те, що я кажу, так? Тобто кожен може бачити це, і кожен це бачить це в різний спосіб, того що, знову ж таки, ми не маємо впливу, як ми бачимо світ насправді. І що ми зрозуміємо, як це виміряти, якщо б це в кінці було в цифрах, цей весь об'єм інформації, який дає нам знання про світ? Так? Але це є і людина в стані це усвідомити, це побачити. Тобто в більшості випадків це подано в такій формі, щоб людина могла це осягнути. Але це приходить в різній формі, і кожен індивідуальний, тому це завжди в кожного по-різному. Ось так ось. І знову ж таки, це я тут тільки кажу, що трава зелена, а вода мокра.